Дорога родино Слуги Божого Степана, дорогі рідні, близькі, побратими, друзі, дорогі українці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми стоїмо біля могили Слуги Божого Степана, проводжаємо його в останню путь, молимося і дякуємо Богові за дар його життя. Напевно, підсумовуючи його життя, можна промовити слова апостола Павла, який казав, що добрим змагом, добре змагання я завершив, біг завершив, віру зберіг. І тепер прийшов у правду нагороду. Правду нагороду, яку отримає він, але також всі ті, що у вірі очікують приходу Господа. Ми знаємо, що життя наше тут не закінчується, але що наше життя також впливає на наше вічне життя. Те, що ми тут зробили доброго, ми беремо з собою Боже Царство. Напевно, дякуючи за новопереставленого Слугу Божого Степана, не можемо перерахувати всіх його добрих діл. Але разом з нашою молитвою заносимо дяку Богові за те, що він був справді великим українцем, християнином, за те, що він був великим борцем, борцем за життя, борцем за справедливість, борцем за свободу, незалежність, за людські права і гідність. Все його життя було, напевно, позначене знаком боротьби. Але тільки той, хто правдиво бореться, може отримати нагороду. Він боровся за Україну. За таку, яку хотів він бачити. За таку Україну, якою він хотів для всіх українців, щоб вона була. Як знаємо вже перед його смертю, в одному з інтерв'ю він сказав, що ще немає того результату, над яким він працював ціле своє життя. Але віримо і знаємо, що, напевно, перейшовши до вічності, він не залишить свою боротьбу. Бо, будучи там, в небі, буде просити Господа про те, щоб його Україна була такою, якою він хоче бачити. Справедливою, доброю, демократичною, відкритою для інших, де немає корупції, немає злочинів, де всі українці почуваються гідними, де люди хочуть жити, не втікати з тої країни, для країни, яка є християнською. Бо одних з важливих діл, які він зробив за свого життя, він також боровся за церкву. За те, щоб наша католицька церква була відновлена, була дозволена, була вільною. Щоб ми могли Бога прославляти, Богові служити, Богові молитися. Напевно, сьогодні відчуваємо скорботу. Бо завжди, коли відчуваємо, особливо рідні найближчі, переживають те, що ми щось втратили. Втратили частинку себе. Втратили когось, кого ми, прийшовши додому, вже більше не побачимо. Але напевно, що будемо відчувати духом, будемо відчувати тими настановами, заповідями, які він залишив. Я ще будучи малим хлопцем, коли чув по радіо Верховну Раду України і чув ім'я Степана Хмари, для мене це завжди була надія. Щось доброго буде робитися. Було мало депутатів, яких ми, діти, впізнавали на імена, впізнавали на голос. І завжди, коли чули цей голос, знали, що боротьба триває, що Україна буде стояти. Тому сьогодні ми дякуємо Богові за те, що дав йому силу, незважаючи на всі ті випробування, які він перейшов, будучи політичним в'язнем, будучи не раз переслідуваним і своїми, і чужими. Нехай Господь за це йому дасть йому вічну нагороду. Але сьогодні ми не лише можемо дякувати, бо, напевно, слів подяки буде завжди замало. Але ми також маємо вчитися. Для нас Слуга Божий Степан
Його біографію можна перераховувати, всі його титули, депутатства, звання Героя України, але, напевно, це будуть робити історики. Для нас він був вчителем. Тим, хто вчився ніколи не здаватися. Тим, хто вчився завжди стояти, незважаючи на той прес чи потугу, яка тиснула. Він також, як вчитель, був не лише просто тим, хто передавав знання, але був тим, хто передавав життя, бо він тим жив. І, напевно, вчитель, який і сповідує те, що він навчає, є правдивим вчителем. Тому сьогодні дякуємо за його правдивість, за те, що він нас ніколи не зрадив, нас не обманув, а провадив нас в цій боротьбі за нашу Україну. Ту, яку ми хочемо бачити зараз, ту, яку ми хочемо залишити нашим дітям і внукам. Сьогодні, навчаючи, слухаючи його заповіді, ми маємо тепер подвійно жити. Жити за нього і за себе. Для того, щоб справді ці ідеали, вони не пропали. Не були закриті кришкою гробу, лишилися на сторінках книжок чи інтернету. Але щоб ці його ідеали далі ми озвучували, далі ми просували, щоб це слово його жило. Щоб ми, бачаючи в ньому справді великого українця, великого вчителя, велику людину, наслідували його і йшли вперед. Сьогодні ми віддаємо його безсмертну душу в руки Отця, бо саме там є її приналежність. Не конкретна адреса, за якою він жив чи був прописаний, але небесна батьківщина – це є ця остаточна адреса, до якої ми всі прямуємо. Ми сьогодні разом з нашими молитвами, з тим багажем віддаємо його до Небесного Царства. Бо як знаємо, що ніхто з собою ще не забрав ні жодних маєтків, ні золота, ні грошей, але може взяти з собою тільки добрі діла і наші молитви. Сьогодні супроводжуємо його цю останню путь нашою молитвою, нашою вдячністю і нашою любов'ю. Нехай Господь прийме його безсмертну душу до Царства Небесного. А ми, які є його наслідниками, є його нащадками, духовними нащадками, українцями, берімося до роботи, берімося до того, щоб наш край, наша держава вистояла в цій боротьбі, не прогнулася під пресом ворожої сили, і щоб ми, незважаючи на всі обставини, які є, йшли далі. Несли гордо це ім'я України і церкви. Бо він був не лише українцем, патріотом, але був також великим християнином. Віддаємо його безсмертну душу Богові в руки. І просимо, щоб Боже милосердя було для нього великим. Щоб Господь прийняв його в свої люблячі обійми і прийняв до свого царства. Амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь.